святых Цирила и Методоха с Білостоку, ансамбль Орт Пауэр с песнею «Дево дівчинка». Просимо. Дюна новина. Пренці дівчинку маленьку мама привела. І за нами всі одразу в класі хлопчики здивувались на полицях стомені книжки. А у неї очі сині і карпати ніс. Прийду і запитаю, як назвати вас. Я і так і як у папі нового слона. Все для того, щоб сміялась весело. Зарządu Bractwa Prawosławnego Świętych Cyryla i Metodego poproszę pana Aleksandra Sosna.